На теренах Рахівського району жителі активно імунізуються. Для того, аби вакцинальна кампанія тривала успішно та безперервно, тут розгорнули кілька пунктів для щеплень, які працюють щоденно. У нас зараз в наявності є всі види вакцин. Сімейні лікарі наполегливо працюють з людьми. Обов'язково це люди, хронічні, які захворювання мають. Діти так само дозволили з хронічними захворюваннями від 12 років можна вакцинувати. Лікарі ведуть роз'яснюючі бесіди з пацієнтами для того, аби пояснити, що вакцинація – це безпечно. Хворі з цукровим діабетом, ожирінням, гіпертензивними кризами, ішемічною хворобою серця – це вони в першу чергу вакцинують. В зв'язку з такими погодними умовами, можливо, що зараз більше вірусних інфекцій, люди звертаються до нас планово, то ми маємо можливість їх переконати в тому, щоб вони вакцинувалися. І я вам скажу, що на даний час нам це дуже добре вдається, тому що ми розказуємо, ведемо роботу з людьми, що люди, які вакцинуються, вони менше хворіють або хворіють, але набагато легше переносять захворювання. По-перше, вони не помирають. Малий відсоток того, що вони можуть померти. Існує безліч міфів, пов'язаних з вакциною, які лікарям щодня доводиться розвінчувати. Охочих щепитися вдосталь, каже лікарка. Вже близько 53% населення пройшли повний курс вакцинації. За період грудня місяця, за цього місяця, в нас більше 54% в районі провакцинованих. Вакцинують препаратами Moderna, AstraZeneca та Pfizer, який і найбільше обирають рахівчани. Питають, якою вакциною краще вакцинуватися. Ми їм говоримо, підносимо їм інформацію, що всі вакцини, вони є безпечні, що в принципі, CoronaVac, Pfizer, ну більшість, AstraZeneca, Moderna у нас є, ну більшість вакцинуються Pfizer. Свідомими громадянами є не лише молоді люди, а й рахівчани старшого віку, які також активно вакцинуються. Більшість вікових груп – це 60+. Це ми, принаймні, ми стараємося, щоб запобігти там якихось ускладнень, то більшість 60+. Молодь дуже багато вакцинується, зараз за кордон не можна їхати. Вчителі, освіта вже багато, майже всі провакцинувалися, тому що вони не можуть, допуск до роботи немає. Ну і від 14 років. Варто нагадати, що вакцинація – це єдиний шлях до подолання пандемії. Тому, роблячи щеплення, ви захищаєте не лише себе, а й всіх оточуючих.